Я негативно ставлюся. Я тільки що з базара, там мале, ну, приватний магазинчик підприємець. Збільшили податки, світло вже в неї коштує стільки, скільки оренда, то я не знаю, які будуть ціни і хто зможе купити те саме борщну чи макарони. Розумію, що війна, але схоже на те, що не для всіх. Справа в тому, що зарплати не піднімаються, податки не прожиємо. Я над цим не задумовуюся. Ми і так усі в тіні, розумієте? Ось. Що там буде, ніхто не підвищить, їм там, мабуть, видніше. Не можу однозначно сказати, але країна в такій зараз жахливому стані, що, не знаю, люди не зможуть витягнути оце підвищення податків. Більшість підприємців, скоріш за все, закриються. І ми, мабуть, в тому ж числі, тому що велика кількість і так у тіні буде. Ще більша кількість тінів підприємців. Ніяк. Бо я пенсіонерка, а податок плачу, бо ще працюю.